Добрий вечір. Продовжується програма «Бугом» на каналі АТР. В студії Андрій Куликов, Ілона Довгань. Нагадаю, що сьогоднішній наш інформаційний вечір присвячений пам'яті жертв депортації кримських татар. Сьогодні багато заходів, шанування, і ми говоримо сьогодні про те, як це сталося, які були передумови, що відбувалося, як зробити так, щоб це більше не повторилося. І у нас сьогодні дуже цікавий гість. Втім, і перший наш гість був дуже цікавий. Нагадаю, це був Валентин Наливайченко, а зараз Максим Майоров, він співробітник Українського інституту національної пам'яті. І от який парадокс? Український інститут національної пам'яті, нація, українці, а будемо говорити про кримських татар. Чому? Тут немає нічого дивного, тому що якщо розглядати націю там не в етнополітичних категоріях, а в громадянських, українська політична нація, вона цілком включає в себе також і кримських татар. Більше того, багато кримських татар, вони там засвідчили, що вони є навіть більшою мірою українськими громадянами, там лояльними українській державі, ніж там багато хто має там якесь там етнічне українське походження. Ну, зокрема, це засвідчили і події 2014 року в Криму. Тобто тут немає жодних якихось суперечностей. Що у роботі Українського інституту національної пам'яті в кримсько-татарській, в геноцидній, в депортаційній тематиці відрізняє вас від інших інституцій, які досліджують історію? Ну, насправді не можна сказати, що ми прямо досліджуємо історію, тому що наша інституція – це орган виконавчої влади, а не дослідницька установа. Тобто наша ціль – це все-таки реалізація державної політики в сфері національної пам'яті. Простіше, іншими словами сказати, це популяризація, це поширення інформації, власне, про правди про історичні події. А, власне, саму цю інформацію ми отримуємо вже від фахових істориків, від фахових установ, в тому числі Академії наук, істориків з певної тематики, зокрема кримсько-татарської тематики. Тобто наша основна мета – це донести цю правду в суспільство, чого, власне, перед собою меншою мірою ставлять якісь наукові установи на зразок Академії наук. У 2015 році Верховна Рада визнала депортацію геноцидом, відбулося перше вшанування жертв примусового виселення. От цього року були зроблені Міністерством інформаційної політики низка роликів. Давайте один з них подивимося, які стосуються депортації. Вони так і називаються «Депортація забрала у мене все». І потім перейдемо до розмови. Бувають різноманітні. Хагасудан кетелер, аяхлагы ялпах, башлагын. Іди до мене, рідна. Мамо! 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 Протягом 10 років я бачу один і той же самий сон. Мій рідний Хапсіхор і моя рідна мати. Депортація забрала в мене все. Максиме, скажіть, будь ласка, а як от так сталося? Бо ми багато обговорюємо уже саму ситуацію, сам цей прецедент, як це відбувалося, за яких умов, а які були передумови до цього? Чому саме з кримськими татарами так? Тому що от, закидають, що і українці були, і росіян було дуже багато, які теж були проти влади, були колабораціоністи, але чому саме з кримськими татарами і так жорстко? Ну, мабуть, варто взагалі поговорити спочатку трошки про природу радянської влади і про ставлення радянської влади до суспільств, до трактування суспільства. Ну, багато хто звик вважати, що радянська влада, вона дотримувалася суворо якогось класового підходу, і якщо там були якісь репресії, то вони здійснювалися там за політичним класовим критерієм, а до якогось там етнічного фактору радянська влада нібито ставилася толерантно. Ну, от згадаємо там якісь національні республіки, які з'явилися вже в радянські часи. Нібито це от показує якусь таку певну толерантність до національного питання радянської влади. Але насправді не все так просто, і складні відносини, зокрема того самого кримсько-татарського населення з радянською владою, вони почалися вже в період боротьби більшовиків за владу. Тобто, якщо ми згадаємо навіть події у 1918 року в Криму, то почалося все з того, що більшовики, вони фактично розігнали Курултай, вони захопили в полон
кримськотатарського національного лідера Номана Челебіджихана, і вони його ув'язнили, а пізніше, 23 лютого 18-го року, вони його стратили в Севастопольській в'язниці. Тобто з цього починаються взаємовідносини більшовицької влади з кримськотатарським національним рухом. Якщо ми подивимося взагалом на цей період так званої російської громадянської війни, то дуже часто більшовики, вони якраз от підходили з таким за етнічним критерієм, обирали собі жертв. Ну, тут можна згадати там і Азербайджан, коли там так звану Бакінську комуну, коли фактично постраждало дуже багато азербайджанців, діячів азербайджанського національного руху в березні 18-го року. Варто згадати знов таки захоплення Києва військами Муравйова, коли фактично за українську мову, за посвідчення українських установ можна було отримати кулю в лоба, і багато хто якраз багато кого чекала така доля. Тобто не варто мати якісь ілюзії щодо того, що радянська влада, вона там абсолютно толерантно підходила до розв'язання національного питання і до трактування національного питання. І, власне, кейс з кримськими татарами, він це підтверджує. Отже, і, власне, напередодні Другої світової війни і під час Другої світової війни такий підхід колективної відповідальності не тільки за класовим критерієм, а за критерієм етнічним, за критерієм національності, він теж мав місце. Ну, зокрема, так звані такі превентивні депортації або якісь національні операції, вони відбулися ще до вибуху Другої світової війни. Тут варто згадати, наприклад, польську операцію кінця 30-х років, коли з прикордонних регіонів там сучасної Житомирщини і, ну, взагалі правобережної України були депортовані поляки. Кінця 30-х це коли? Ну, це 38-й рік, 37-38 рік. Приблизно в цей самий час відбулася корейська операція, коли корейців теж з Далекого Сходу, радянських корейців... Майже 130 тисяч людей. Депортовували в Казахстан. Ну, тобто, східніше вже не можна було депортувати корейців, тому їх навпаки депортували на захід, в Казахстан. Тому... Ну, але дивіться, 230... Інгерманландські фінни перед нападом на Фінляндію. Тобто таких випадків було більше, і це не є там чимось винятковим, такий от підхід. Але дивіться, що весь народ, сотні тисяч людей в такий жорсткий спосіб, і потім їм майже 50 років не дозволяли туди повернутися, хоча вони робили ці спроби. І навіть в документах, в архівах люди пишуть про те, що я там був такий бієць радянської армії, боєць, і я там стільки там орденів отримав, і все, і я хочу повернутися в Крим і показати, як треба працювати, як його треба відновлювати, і всі туди інші національності поїхали, а йому не можна. Він мусив їхати в Ташкент, Самарканд і так далі. Ну, дійсно, самі ці депортації 43-44 років, в які, власне, так перепали кримським татарам, коли кримських татар було депортовано, постраждало багато народів, зокрема, на Кавказі, якщо там перераховувати ті ж самі карачаївці, балкарці, чеченці, інгуші, калмики, але вони всі повернулися вже в період такої десталінізації, в період засудження культу особи. Їм фактично всім після 56-го року дозволили повернутися на свою батьківщину. Кримським татарам ні. Ну, також не дозволили ще кільком народам, там, наприклад, і німцям не дозволили повернутися, або туркам-месхетинцям. Ну, напевно, тут що можна сказати? Напевно, сподобалося, власне, радянській владі Крим без кримських татар. Тобто це фактично така була територія, висунена на, ну, скажімо, такий от фланг у холодній війні. Тобто тут можна згадати, що вже через Чорне море була Туреччина, блок НАТО, тобто і Крим, він багато чому, він такий от формувався в післявоєнний період з таким накручуванням населення на такий військовий мобілізаційний лад. Ну, в Севастополі це взагалі там проявлялося в такому найбільш таких виражених формах, це було закрите місто. І весь час культувався, знаєте, такий от ще старорежимний російський патріотизм, оцей Кримська війна, всі ці, власне, такі моменти актуалізовувалися. Війна з турками. І війна з турками. І власне, в цій картині не знаходилося місце для якоїсь кримсько-татарської меншини, тому що, ну, власне, очевидно, радянська влада, комуністична партія, вона хотіла розраховувати на 100% лояльне населення от в такій зоні, як Крим. були? Ви маєте на увазі... Серед кримських татар? Ну, колабораціоністи були серед всіх народів. Тобто, якщо ми повернемося в часи Другої світової війни, німецько-радянської, то загалом на боці Німеччини воювало понад 1 мільйон радянських громадян різних національностей. Переважно це були росіяни, але також, в принципі, таке явище не оминуло жодний радянський народ. А були причиною кримських татар не любити радянську владу?
Чи це все Насправді причини не любити радянську владу були у всього населення, яке опинилося під німецькою окупацією, так чи інакше. Тому що такі явища, як Голодомор, Великий терор, вони не оминули, в принципі, жодну національну групу. Причини були у всіх. Інша справа, що не можна говорити, що прямо от була така от тотальна зрада і фактично там всі перейшли на бік німців. Мабуть, не перейшли, і у німців там не вийшло мобілізувати ці ресурси через саму расистську доктрину і расистську природу нацистського режиму, який, по суті, виявився нічим не кращий за сталінський режим. Але спокуса, звичайно, була дуже велика, і якщо ми згадаємо саме кримсько-татарський випадок, то якраз напередодні війни була знищена кримсько-татарська інтелігенція. Тобто там Велій Ібраїмов, це комуністичний кримсько-татарський діяч, який фактично там очолював комуністичний Крим, республіку цю автономну кримського, то він був страчений, і як і сотні других інших власне представників кримсько-татарської інтелігенції, всі ті пагони такої процесу коренізації. От ми пам'ятаємо там прояв процесу коренізації в Україні, це була українізація, в Криму відбувалася татаризація, так звана, коли були вирощені такі національні кадри, коли було таке певне національне відродження. Практично вся ця верхівка була знищена, так само як це відбулося в Україні з розстрільним відродженням. І тому, звісно, якихось там причин бути там сильно лояльними до радянської влади не було. Але тим не менше, все одно кримські татари, вони там всупереч тій пропаганді про те, що вони виявилися там поголівно всім дезертирами і зрадниками, це насправді абсолютно неправда. Ви про це пишете в своїй книзі «Міф і війна», а ви там посилаєтесь на які документи? Просто, якщо навіть подивитися на документи статистики, на документи, власне, по кількості кримських татар мобілізованих, по кількості кримських татар демобілізованих вже після війни, тобто, якщо в цілому там близько 20 тисяч кримських татар вони воювали в лавах радянської армії, і, власне, закидається, що рівно ж така кількість, вона потім служила нібито німцям, тобто були колабораціоністами. Тобто це підводиться до думки, що то був тотальний колабораціонізм і всі перейшли. То це не відповідає дійсності, хоча б тому, що вже після війни було близько 8 тисяч кримських татар демобілізовано з лав радянської армії. Тобто це ті, які пройшли повністю фронт, війну і отримали в тому числі високі нагороди. Тобто були серед кримських татар і нагороджені званнями Героя Радянського Союзу, Ахмедхан Султан, він двічі Герой Радянського Союзу. Так от ці люди, вони, власне, пройшли війну до кінця, і тим не менше для них там не зробили винятку. Бачили це в фільмі «Хайтарма», він там герой цього так фільму. само їм не дозволили повернутися в Крим, та й в принципі не було до кого тоді вертатися, їх відправили в місця заслання, як і решту народу. Насправді переселення народів примусове – це те, що радянська влада взяла із практики Російської імперії. І це не перша була депортація з Криму, відносна депортація, не так це було, як з кримськими татарами 1944 року, але наприкінці 18 століття із Криму були вигнані фактично тамтешні греки, причому і грекомовні, і тюркомовні уруми, у яких, до речі, одна із найвідоміших народних пісень «Ей Гюзель Керем». І вона співається так само, як кримсько-татарською мовою. Це що означає? Означає «Чарівний, прекрасний Крим». Це пісня про тугу за батьківщиною, яку вони мусили полишити. Так у нас з'явилися приазовські греки. Так. І були тоді ж вигнані і деякі інші народи. І разом з кримськими татарами 1944 року, і трохи пізніше, і болгари, і греки, і вірмени, і нащадки італійців, генуезці, так звані, з Криму вигнані. А натомість маса росіян. І не будемо про це забувати, сотні тисяч українців. Ми можемо зараз багато говорити про те, що найбільшу там частину провини за русифікацію Криму несуть росіяни, але українці в цьому брали участь
теж. І у нас, ми повернемось до цієї теми трохи згодом, тому що зараз у нас на зв'язку на Майдані Ельвіна Сейдбулаєва з Майдану Незалежності, де сьогодні теж проходять пам'ятні заходи до Дня пам'яті жертв депортації кримських татар. Якщо ми можемо бачити Ельвіну, давайте її побачимо. Добрий вечір, Ельвіна. Що там відбувається? Скільки людей прийшло? Зараз Розкажіть. ми знаходимося на... Зараз ми знаходимося на Майдані Незалежності. Зараз ми знаходимося на Майдані Незалежності. В знак жалоби за кримськими татарами кілька сотень українців прийшли підтримати кримських татар. Захід почався з гімну України та кримсько-татарського народу. Потім імам прочитав молитву за загиблими під час депортації кримсько-татарського народу. Люди тримають прапори кримсько-татарського народу та державний прапор України. На прапорах можна побачити чорні стрічки, які символізують саме траур по всім загиблим під час депортації. Відомо, що в окупованому Криму вже 4-й рік поспіль не шанують пам'ять загиблих, і тому сьогодні кримські татари приїхали з окупованого Криму. Серед них Аділія Аметова під час, зараз їй 82 роки, коли депортували, їй було 11 років, зараз вона з нами. Аділія Ханум, як відбувалася депортація, якщо можна коротко, і як приїхали? Не 11 было, а 9. Ну, да, я сейчас живу в Симферополе. После того, как вернулась в Крым, я сейчас 4-й год не могу помянуть своих близких, родных. Не разрешают ни выйти, ни митинги, ничего не разрешают. И люди наши очень волнуются и болеют. До этого мы жили все в слезах. И сейчас теперь опять в слезах. Этот народ очень страдает и хочет жить вольно на своей родине, чтобы было все хорошо, все нормально. Но этого нам не дают. И не дают уже многие года, многие века даже. И сколько, я думаю, может это длиться. Я желаю всем народам быть свободными и жить на своей земле свободным и счастливым. Вот, все. З окупованого Криму приїхали декілька десятків кримських татар. Планують вони побути тут декілька днів, але багатьох з них ми не можемо показати через безпеку, тому що в них будуть проблеми в окупованому Криму. Поки це вся інформація, вже більш докладніше розкажемо в новинах. Спасибі, дякуємо. Це Ельвіна Сейдбулаєва з Майдану Незалежності. От якраз говорила з жінкою, якій 82 роки, яка от теж тоді постраждала під час депортації. Повернімося до розмови про Крим, яким він став після депортації кримських татар. А в червні ще і представників інших, в червні 44-го року представників інших національностей. Цілі райони виявилися фактично порожніми. В деяких районах, в Судакському і інших, залишалося по 2-2,5 тисячі людей. Місця треба було заповнити, перш за все, росіянами, але не тільки росіянами. До речі, 24 червня 1945 року Сталін виголосив знаменитий тост за російський народ. Дуже дивна логіка. Сталін казав, що російський народ, який, коли ми залишили радянські війська, змушені були відступити з України, Білорусі і так далі, російський народ міг би сказати, нам такі правителі не потрібні, ми їх виганяємо, але він терпів, зрештою переміг у війні. От тоді, до речі, було запроваджено цю тезу про те, що переможцем в Великій Вітчизняній або Другій світовій війні є не радянський, а насамперед російський народ. Ми зараз бачимо відголоски цього. І тому, мовляв, за нього російський народ як переможець мав бути винагороджений. І Крим ще задовго, як з'явилася теза про те, що Крим подарували Україні зі складу Росії, фактично був подарований російському народу. Було сказано, ось є чарівне місце, в яке тепер вам дорога остаточно відкрита. В який спосіб, крім перейменування
багатьох географічних назв, в Криму знищували пам'ять про те, що там були кримські татари. Ну, знаєте, повертаючись все-таки до слів Сталіна, з яких ви сказали, тут, в принципі, як і багато в чому, багато в яких висловах Сталіна, не обійшлося без певного роду цинізму. Тобто не можна сказати, що от росіяни себе чудово почували в сталінській державі. Тут ніхто в себе в сталінській державі чудово не почував. Власне, можливо, там за винятком якихось кіл номенклатури. І то, якщо ми говоримо про номенклатуру сталінського періоду, всі вони жили в страху репресій, в страху, власне, якоїсь смертної кари. І російський народ, він, як і інші народи, так само потерпав, власне, від наслідків Другої світової війни. Цілі етносоціальні групи російського народу так само були депортовані. Йдеться і про козаків, терських козаків, і донських козаків. Це ще кампанія розкозачування, яка відбулася там в 20-х роках. Тобто, по суті, не можна сказати, що це якось було щиро, тобто це швидше таке було певне знущання, цей натяк на те, що ви не скористалися можливістю нас повалити, і ми тепер цим завдячуємо. Тобто це якісь такі нотки знущальності були. Тому що насправді під час Другої світової війни якраз оцей період найкритичніший 41-го року сталінське керівництво і персонально сам вождь, вони дуже сильно злякалися. Вони злякалися якогось військового закладу, злякалися усунення від влади внаслідок якихось таких поразок. І тільки, можна сказати, така якась рабська поведінка, вихована рабська поведінка найближчого керівництва, тобто найтіснішого керівництва сталінської держави, коли вони, в принципі, не осмілювалися навіть в найкритичніших умовах сказати яке слово проти вождя, навіть скласти якусь мову проти нього, вона врятувала ситуацію. Тобто всі були настільки залякані терором, стероризовані, що вони навіть готові були там померти, бути окупованими, але там не менше не виступити і не висловити якийсь протест. Тому, власне, тут не можна сказати, що Крим був подарований російському народу. Тобто це була така стандартна якась процедура реорганізації бюрократичної держави. Зараз уже більш сучасним словом зачищали Крим, від кримських татар. Так, це якась назви, спалювали мечеті. Так. Це така от відбулася, власне, уніфікація під такий загальний совок. Тобто відбудовувалося якесь таке більш-менш однорідне, монолітне середовище, радянський народ, комуністичне суспільство. І, власне, кримський татарський народ, він багато в чому своїм якимось таким певно традиційним укладом, якоюсь своєю інакшістю і бажанням зберігати свою ідентичність, свою окрему релігію, він просто не вписувався в ці реалії, і дійсно це все було знищено і зачищено. Навіть якщо ми подивимося на зміну топоніміки, а вона масово відбувалася якраз після депортації кримськотатарського населення, ще і в 45-му, і 46-му роках, що прийшло на замін цій кримськотатарській топоніміці? Власне, на замін прийшли якісь такі стандартні назви, там, партизанське, тилове, якісь там вишневе, червоне. Тобто, по суті, власне, ці назви, вони зовсім знищили якусь таку оригінальність місцевості. Тобто, якщо взяти якусь там топографічну карту певного масштабу якоїсь там аграрної місцевості Криму того часу, і, власне, і тепер ситуація мало змінилася, то дуже легко переплутати це з будь-яким іншим куточком цієї 1/6 суші Радянським Союзом. Тобто таке саме можна було зустріти і десь на Кіровоградщині, таке саме можна було зустріти десь і в Красноярському краї, і на Північному Казахстані, де завгодно. Тобто, по суті, це було таке певне уодноманітнення цього простору. Я не знаю, тут є такі дискусії, чому там не перейменували Бахчисарай, хоча там були думки, а от там зупинявся Пушкін, треба, мабуть, було в Бахчисарай в місто Пушкін перейменувати. Мабуть, тому що Пушкін саме згадував Бахчисарай, Бахчисарайський фонтан, вирішили, що незрозуміло буде з контексту російської літератури Бахчисарайський фонтан, про що йдеться, якщо немає Бахчисараю. Тобто якісь такі поодинокі винятки, вони тільки підтверджують правила. А так, насправді, величезний пласт матеріальної культури і навіть, скажімо так, сама культура поводження з цією місцевістю, там і сільськогосподарська культура, багато що було втрачено, причому втрачено абсолютно безповоротно. От перші переселенці, які прибували на місце депортованих, вони просто не знали, як поводитися в цій місцевості, як вирощувати. Тобто вони абсолютно було занедбано і зникло практично садівництво, тому що садівництво в Криму, воно вимагало знання певних реалій, як цим займатися. І корінне кримськотатарське населення, воно володіло цими знаннями,
знаннями, але по суті не було кому передати ці знання новоприбулим поселенцям. Вони почали садити картоплю, вона там не росла. Скажіть, а ці люди, яких от туди, їх примушували приїжджати в Крим? Їм давали якісь привілегії, якісь дотації? Ну, їх заохочували. Якісь преференції? Чи просто примушували приїхати в якомусь там наказному такому порядку і все? В радянській державі все було добровільно примусово. Тобто, по суті, це були певні заохочення, і часто там важко було відмовитися, власне. І Кримом принаджували, ну, власне, як якоюсь таким рогом достатку, як якоюсь такою благословенною землею. А треба пам'ятати, що просто умови, післявоєнні умови, тобто це повна така розруха, це бідність, це голод, і багато хто просто вони повірили в ці казки там про нове життя, там про благословенну землю. Вони приїхали в таку саму пустелю, яку вони, власне, може і полишились. Тією лише різницею, що у себе вдома вони, в принципі, ще більш-менш розуміли, як дати собі раду, а в Криму вони просто були залишені на призволяще, без інфраструктури, без розуміння, що, власне, робити в цих кліматичних і ландшафтних умовах. Але зверніть увагу на те, що насправді переселення було організовано не без, так би мовити, етнічної складової, тому що в степових районах Криму не дуже привабливо, бо моря нема, селилися в основному українці, а прибережні, оці омріяні, справді, рай земний, ну, принаймні в уявленні, там були переважно росіяни. І все ж таки, прибувають люди, вони бачать, до них тут жили, вони заселяються в чиїсь будинки, вони ходять повз спалену або не спалену мечеть. Навіть майно їм видавали, власне. У Євпаторії або Кизлев, як це називається кримсько-татарською, вони бачать комплекси караїмських кеназ. Де-інде вони бачать інші культурні пам'ятки. Невже їм не хочеться дізнатися правду про те, що там було? Чи от налякані настільки, як каже Максим Майоров, що повністю приймають тезу, це були суцільні зрадники і все. Хто із тих, хто жив в Криму, впродовж того часу, коли туди не дозволяли, зовсім не дозволяли повертатися кримським татарам, намагався от на місці дізнатися про тих, хто був там до них? Ну, тут можна хіба що говорити про якісь поодинокі ініціативи. Насправді, ну, я не готовий зараз говорити там на цю тему, можливо, там ви продовжите, якщо ви там натякаєте, підводити під певні, скажімо, історії. Насправді, дійсно, пропаганда працювала в тому дусі, що те депортоване населення, кримські татари, вони були зрадниками, вони культурно абсолютно чужді, вони агресивно себе поводять. Тобто в такому дусі, власне, кримських татар представляли весь час радянської влади, поки кримських татар, поки вони перебували в місцях заслання. Більше того, докладалося зусиль навіть не стільки для демонізації, тому що, ну, не було сенсу демонізовувати там порожнє місце. Докладалося зусилля просто для стертя будь-якої пам'яті. Що стосується кримських татар, то їх всіляко намагалися вже в місцях заслання асимілювати. Тобто їх намагалися взагалі прибрати якісь підстави того, щоб підстави їхнього національного руху, підстави їхнього бажання повернутися на батьківщину. Їх просто вважали татарами Криму або просто татарами. Намагалися їх, власне, татаризувати, тобто розчинити в якійсь там масі татар, ну, саме волзьких татар або там астраханських татар, ну, тобто абсолютно іншого народу. Попри те, що от, власне, назви вони схожі, і це, власне, історично ці назви так склалося, що вони подібні. Це вже така недавня, власне, така номенклатура, що можна сказати, Російської імперії, там називання тюркомовних народів татарами. Але, по суті, це дійсно інші народи, які витворили свою власну культуру, свої власні мови. І це намагалися якраз цим знехтувати, намагалися це нівелювати, намагалися якось розчинити. Більше того, власне, до таких методів вдається і сучасна окупаційна влада, яка там заграє з якимись тенденціями татаризації і часто вживається таке поняття татари Криму, тобто не кримські татари, а татари Криму, нібито просто якісь татари, які чомусь живуть в Криму, а не корінне кримсько-татарське населення. І знищення цих всіх назв і сама побудова навіть екскурсій тими місцями, які належать до історичної спадщини кримських татар, той же самий Бахчисарайський палац, воно все ідеологічно підводило, власне,
власне, до якоїсь чуждості кримсько-татарського населення у Криму. Ну, от історію Кримського ханства, зрозуміло, що її не можна було повністю зігнорувати і викинути там з загальноросійської історії, але ця демонізація, вона відбулася на тому, що Кримське ханство, воно зображувалося як якась така грабіжницька держава, яка, по суті, нічого свого не створила, не мала якоїсь власної культури, а це просто якась робовласницька корпорація, сенс якої був тільки напади на... Залишається хвилина, просто дуже хочу якраз саме вам поставити це запитання, ви вже просто якраз почали про це говорити стосовно татар і кримських татар. Так. От є інформація і є документи в книжці Гульнара Бекірова «Кримські татари». І тут, наприклад, документи, совершенно секретно, 57-й рік, коли приходили до влади в ЦК КПСС і в Узбекистані, і в Москві, і говорили про те, що вони не хочуть їхати в татарську ССР, яку для них виділили. Ни один крымский татарин не поедет в татарскую ССР. Язык, быт, культура и обычаи крымских и казанских татар совершенно различны. Нам значительно ближе язык и культура узбекского народа, и мы ставим вопрос о возвращении народа на родину, где он родился, восстановить его гражданские права, восстановить его как нацию. Чому от для них виділяли Татарстан, а Татарстан не підходив для кримських татар? Як ви зараз кажете, що це от різні люди і, точніше, різні народи. Ну, знову-таки, в Узбекистані, очевидно, було менше шансів для якогось розчинення, для асиміляції, ніж в татарській АРСР, тобто сучасний Татарстан. І, власне, цей трюк з тим, щоб їх асимілювати, розчинити, замінити саме поняття кримські татари якимось поняттям татари Криму, очевидно, тоді вже це не сприймалося і чинився опір. Взагалі, якщо ми там подивимося на кримсько-татарський рух періоду заслання, то, ну, власне, це просто дивовижна абсолютна історія боротьби за свої права, коли збиралися підписи практично всім дорослим населенням, тобто поголовно все доросле населення збирало підписи під петиціями за повернення. Тобто, насправді це був дуже потужний рух, доходило навіть до випадків, коли там, ми знаємо, Муса Махмуд, він вчинив самоспалення. Тобто, насправді, практично кожен дорослий кримський татарин був активістом за повернення на батьківщину. Тобто, вижили, вистояли, зрештою повернулися. Спіткала інша біда. Ми сьогодні відзначаємо День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Ви дивитесь телеканал АТР. О 19:20 приблизно Ілона Довгань, Андрій Куликов знову будуть у цій студії із дуже цікавими гістьми. І будемо говорити не лише про минуле і сьогодення, а спробуємо зазирнути у майбутнє. Не перемикайтесь, тут незабаром новини.